Для того, щоб у курсі дистанційного навчання додати таку діяльність як обставини, нам потрібно перейти у режим редагування курсу. Натискаємо кнопку «Редагувати» і переходимо у режим викладача. Обираємо потрібну нам тему і обираємо «Додати діяльність» або «Ресурс». Серед даного списку випливаючого вікна обираємо «Обставини». Обставини використовуються для того, щоб зібрати дані про студентів. Ми таким чином можемо дізнатися про групу і оптимізувати певним чином їхню взаємодію або курс у цілому. Натискаємо кнопку «Додати» і додаємо обставини. У назві ми записуємо відповідну назву обставини. Наприклад, це буде оцінка навчального курсу. Обираємо тип обстеження. Є 5 різних типів обстеження, де ми випадку не вирішується 10 запитань. У ручному вступі, або по-іншому можна назвати опц, ми пишемо, для чого нам це анкетування. Наприклад, дане обстеження створено з метою оцінки студентами. Курсу дистанційного навчання. Вона не виконує на оцінювання навчальної діяльності студента. Так, у загальних налаштуваннях модуля ми обираємо лише доступність студентам показати, тобто те, щоб для студентів це обстеження було відкрите. Далі тут нам нічого більше не потрібно, у ній про курсу і компетенція також пусто. Зберегти і повернутися до курсу. Коли ми зберігаємо, у даній темі у нас з'являється опитування, тобто оцінка навчального курсу. Але в даному випадку ми його спостерігаємо як викладач, тобто ми умовно завершуємо редагування і можемо подивитися ритмічну роль, як ми його проходили з точки зору студента. Ось ми беремо студента. Заходимо в оцінку навчального курсу. Маємо тут опис, що дане обстеження створено з метою оцінки курсу дистанційного навчання і не впливає на оцінення навчальної діяльності. Всі питання вимагають відповідь. Обравши перший тип обставини, ми маємо наступні питання з різними варіантами відповіді. Зовсім не частково згідний, не знаю, у чому згідний, цілком згодний. Ми проходимо в даному випадку ці тести, тобто ми не можемо просто не залишити, грубо кажучи, ці питання, для того, щоб отримати певний результат. Можемо продовжити. Ми читаємо на нього відповідь. Ми отримали повідомлення, доки ще виповнили анкету. Натискаємо кнопку «Продовжити». Тепер ми можемо подивитися з точки зору викладача, як виглядає обстеження після того, як його ми пройшли. Асистент. І так, виходимо в оцінку навчального курсу. Ось. І отримуємо тут зміни, такий результат, відповідно до відповідей, які ми обирали, з тими показниками, які були отримані після тестування. Таким чином, викладач може оцінювати те, чи задоволені студенти курсом, і, в принципі, ці показники він отримує після того, як він збирає ці дані з усіх студентів даної групи.